Віктор Овадовський розпочинав роботу у Ленінському спорткомітеті, потім був заступником начальника міського спортуправління. З 2000 до 2006 років до трагічної загибелі очолював управління спорту міської ради. Ті, хто його знав і працював разом, зберігають пам'ять про нього. Вже третій рік поспіль проходить традиційний турнір «Меморіал Овадовського». Ініціатором став Ленінський комітет в культурі спорту, тому що Віктор Іванович оттуда починав працювати свою кар'єру в спорткомітеті, потім перейшов в город. І ми, коли ми сповнилось 50 років, должно було, ми вирішили провести турнір такий. Це вже третій. В першому турнірі було 6 команд, во второму було 8. Уже в цьому році 10 команд участвують в турнірі. В ньому приймають участь команди 40 років і старші ветерани. Хто його пам'ятає, хто знав, любив, дружив. Був він чоловік порядочний. И вообще и по жизни, и как спортсмен, и старался продвинуть спорт в городе. Ну и как-то собрались и решили провести в честь него турнир. Я считаю, что надо людей, которые что-то делали полезное в этом государстве, в городе, и помнить о них. Мы совместно с Федерацией футбола, с городским спортуправлением, инициативной группой третий год проводим турнир памяти Виктора Ивановича Овадовського, который был замечательным человеком и футболистом. Пришлось с ним поиграть и на футбольных полях. Хочется пожелать всем долгой футбольной жизни, здоровья, благополучия и всем помнить хорошего человека, благодаря которому, в общем-то, и физическая культура у нас в городе была на определенном высоте. Нагадаємо, що на початку літа фінішував чемпіонат міста серед ветеранів 40 років і старше. Тоді перемогу святкувала команда «Восход», яка зараз зберігає лідируючі позиції. Про кращі команди на турнірі розповідає головний суддя змагань Валерій Башинський. У лідера стався прежній у нас. Прошлогодній победитель цього турніру – команда «Восход». Вони виграли первенство міста по ветеранам, і зараз вони лідирують, без поражень йдуть. Здала команда «Пілігрим». Вони зайняли третє місце в первенстве города. Сейчас они там делят четвертое-шестое места немножечко. Хотя команда вроде бы все люди играющие, в командах мастеров были. Но все звезды, но пока у них результат хуже. Ну а команда «Шторм» стабильно второе место занимает. И сейчас команда «Автокомплект» у нас немножко усилилась, собрала людей. Они сейчас тоже в троечке призовой. У цікавій боротьбі пройшли матчі шостого туру. Один з лідерів, «Шторм», за всіма статтями переграв колектив «Металург» з рахунком 10-1. «Адмірал» поступився «Горизонту» 5-11. У грі претендентів на медалі «Амур» був сильнішим за команду «Автокомплект» 5-1. Капітан розгромив «Криларад» 23, а «Пілігрім» несподівано відібрав очки у чемпіона команди «Восход» бойова нічия 5-5. І таким чином на першому місці «Восход» 16 очок, у «Шторма» 15 і гра в запасі. «Автокомплект» на третій сходинці 13 очок. «Амур» і «Горизонт» мають по 10 пунктів у своєму активі. Перегони бомбардирів очолив Михайло Гоманов, команда-капітан, який забив 11 м'ячів у звітному турі. Тепер в нього 22 очки. 18 м'ячів на рахунку Сергія Терещенка, «Горизонт», по 17 голів в активі двох гравців «Восхода» Олександра Лісковця та Володимира Юрченка. Наступної неділі відбудуться матчі між лідерами, командами «Восход» і «Амур», «Автокомплект» і «Шторм».